І до інших тем. Благополуччя нації в кожному з нас. У Дніпрі відбулася презентація проєкту, що покликаний підвищити психологічну освіченість населення. До чого був приурочений тренінг і чому подібний захід важливий? Далі в репортажі нашого кореспондента. Боротьба з корупцією в країні не припиняється ні на хвилину. Громадськість відстоює свої права у судах, організовує мітинги, намагається схопити хабарників за руку. У цих так званих бунтів одна мета – змінити країну на краще. А краще завжди починається з окремо взятої людини. Цей проєкт о цінностях, це проєкт о людях і це проєкт о майбутньому. Тому що наші задачі на сьогоднішній день є відродження морально-етичного обліка кожного окремого громадянина нашого суспільства, так і віри в те, що змінення, особливо в настоящий період часу, в нашій країні неизбежне. Проєкт складається з 4 програм – для дітей, їхніх батьків, дорослих та демобілізованих учасників АТО. Його головна мета – розповісти про цінності та пробудити патріотизм, аби кожен українець мав змогу не тільки рішуче діяти, а й рішуче мислити. Гостя заходу Олена каже, розподіл на окремі програми їй подобається, адже таким чином кожен зможе знайти однодумців. Мене заінтересувало, мені кажуть, на даному моменті, самое тяжелое направление психологии – это работа с людьми, которые прошли АТО. Потому что это, скажем так, раздел психологии очень интересный, неизведанный, но достаточно тяжелый для наших психологов, которые привыкли работать только в мирное время. Вот, поэтому мне больше всего интересно, что в данном направлении предоставляет данная организация, як вона планує працювати з людьми, які пройшли АТО. Подібним проєктам потрібна масштабність, тому організатори співпрацюють з громадсько-політичним рухом Валентина Наливайченка «Справедливість». Його представники вважають, що такі заходи необхідно виводити на всеукраїнський рівень, адже громадяни, які впевнені у собі, зможуть побудувати сильну країну. Боротьба з корупцією, а це є одним із основних направлений нашої діяльності, це не тільки поймати правонарушителя і довести дело до суда. Мы хотим, чтобы начать с малого, потому что каждый, когда начинает с себя, в целом это приведет к улучшению этого общества. Вы должны быть, прежде всего, відповідальні. Відповідальні перед своими дітьми, відповідальні перед суспільством, головне – відповідальні перед собою. Нам потрібно відстоювати гідність, гідність свого життя. А вже гідність і відповідальність формують справедливість. Справедливу Україну, ту, яку ми мріємо побудувати разом з людьми, які сьогодні прийшли. Кожна з представлених програм безкоштовна, а долучитися до спільноти, яка бажає змінити світ, можна за допомогою соціальних мереж. Аліна Цибульник, Андрій Райський, новини 9 каналу.